В Одесі з'явилася нова креативна інсталяція «Арт-Яма». Проте проіснувала вона недовго. Одеський художник Кирило Бондаренко вирішив незвичним способом попередити містян про небезпечну яму на вулиці Некрасова, 6. Художник встановив інсталяцію прямо на провал, який, за його словами, вже місяць загрожує пішоходам, дітям та тваринам. Та простояла інсталяція недовго. Співробітники ЖКС «Портофранківський» зламали її та знов залишили яму відкритою. На своїй сторінці у Фейсбук Бондаренко зазначив, що яма зруйнована спецназом, терористи мистецтва знешкоджені, інсталяція сучасного мистецтва знищена.